Дача Сандера, стучить передній ступичний підшипник з правого боку. Перевіряємо підшипник. Дуже добре чути. Ось тут дуже добре видно, тут по супорту, що диск у нас гуляє. Одразу відкручуємо цю гайку. Гайка у нас на 30. Підшипник у нас буде фірми Фах. Ось такий комплект. Підшипник. Це у нас кільце для датчика АБС, стопорне кільце і нова гайка. Зняли рульовий кінцевик. Знімаємо супорт. Далі знімаємо ці два болта. Знімаємо нижній. Ось тут кульову опору. Все відкрутили вже. Зараз витягаємо два болта і кульову опору тут знизу. Ось тут. Зняли поворотний кулак. Ось наша ступиця. Болтається. Спочатку випресовуємо саму ступицю. Внутрішня обойма у нас лишилася на ступиці, потім ми її болгаркою обережно обріжемо і розколимо. Ось тут у нас є вже різці, раз і два. По ним видно, скільки разів вже міняли підшипник цієї ступиці. Вже як мінімум 2 рази міняли. Тепер треба випресувати підшипник. Для цього треба зняти ось стопорне кільце. Оце. І потім з того боку сюди випресовуємо його. Чистили, ось воно вже тут 500 разів покоцано все. Ось тут щось збили, зубили десь. І тут побили. Ну, це не критично. У нас головне, щоб тут посадкове місце було чисте, не пом'яте. Зараз зрізаємо болгаркою, так і збиваємо. Витягнули це блядське стопорне кільце. Зараз випресовуємо підшипник. Випресовуємо підшипник. Підшипник випресували. Зараз тут треба почистити посадкове місце. Ось почистили кулак. Зараз змазуємо, можна буде запресовувати. Ось наша ступиця теж почистили. Оце перший раз, мабуть, міняли, чи оце перший. Ну, коротше, один раз, два. Ось наша маленька міточка, це третій раз вже міняємо цей підшипник. Так, ось взяли старий підшипник, ось одразу порівнюємо. АБС у нас тут немає. Підшипники у нас однакові. Це у нас АБС кільце, воно не потрібно. Нам потрібно буде це стопорне кільце нормальне і нова гайка. Так, ось, якщо є АБС, то кільце АБС у нас ось. Підшипник запресували, далі вставляємо стопорне кільце нове, нормальне. Так, стопорне кільце вставили, тепер треба у нас з цього боку підставити сюди якийсь упор і запресувати сюди ступицю. Запресовуємо ступицю. Так, поставили кулак, болти всі помазали нігролом. Ступицю зверху мажемо, бо у нас погано знімався диск. Мажемо мідною змазкою. Тут почистили місця під колодками, помазали мідною змазкою. Все протягнули. Зараз встановлюємо диск, встановлюємо скобу супорта на місце. Ставимо нову гайку. Момент затяжки у нас ступиці 280 Нм. Тож виставляємо 280 Нм, тягнемо. Але треба нам зробити якийсь упор, щоб у нас ступиця не крутилась. Ми її будемо упирати в супорт. Все, є. Затягнули, можна встановлювати колесо.